Ми вже з вами з цього приводу говорили. То був такий початковий етап, коли ми перші в Україні облаштували перше робоче місце для особи з інвалідністю. Це було так важко, це було, ну, треба було, щоб запрацював цей механізм. Будь ласка, далі. На сьогодні механізм працює. Я ще раз просто хочу розповісти. По-перше, компенсація роботодавцям фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю надається будь-якому суб'єкту господарювання, який працевлаштував особу з інвалідністю. Незалежно, чи це був безробітний, чи це особа з відкритого ринку праці, незалежно, чи це приватна форма власності, чи державна форма власності, чи комунальна форма власності, чи це фізична особа, суб'єкт підприємницької діяльності. Саме головне – факт працевлаштування особи з інвалідністю, процес дії постанови Кабінету міністрів відповідно почався з 29 серпня, і облаштування робочого місця здійснюється оформлення документів протягом 90 календарних днів. Хоча ми вже реально зверталися і будуть вноситися зміни в цю постанову, і, можливо, термін цей навіть буде збільшено. Це початково, знаєте, кожна постанова Кабінету міністрів – це проба, і нас чує наш державний центр зайнятості, нас чує Міністерство економіки, і вони працюють, прикладають надзусилля для того, щоб швидко йшов процес змін при в разі потреби. Що ж таке компенсація? Це перший факт працевлаштування особи з інвалідністю. Друге – це придбання обладнання для облаштування робочого місця. Ну, ми, бачите, показуємо, компенсуються фактичні витрати за облаштування робочого місця, зокрема. Це дуже отакесенький маленький вибір, зокрема, на екран просто не виведеш. В постанові Кабінету міністрів перегляд того, що можна придбати, малесеньким шрифтом, 12-тим, так, десь порядка на 5-7 сторінках. Тобто, фактично, професійно зроблено дуже широкий перелік тих потреб, які виникають в осіб з інвалідністю для облаштування робочого місця. Для кого стосуються ці компенсації? В розмірі 15 мінімальних зарплат. Це до 150 тисяч гривень, це вже було, вже інша мінімальна зарплата, бачите, ви трішки навіть неправильно показали, це за облаштування робочих місць у разі працевлаштування особи з інвалідністю першої групи. Фрілович, цю суму підправимо, бо я так, знаєте, чисто машинально, але вже ж інша мінімальна заробітна плата. Це вже буде 7100 помножено на 15. І 10 мінімальних зарплат – це 71 тисяча гривень. Це облаштування робочих місць у разі працевлаштування особи з інвалідністю другої групи. Що треба зробити для отримання компенсації? Подати заяву до структурного підрозділу обласного центру зайнятості, десь на місцях, про отримання такої компенсації протягом 90 календарних днів, здати прийому на роботу особу, так? Надати копії документів, які підтверджують придбання, тобто договір і проплату. Навіть це не значить факт чи отримання, бо буває, що попередня йде оплата, факт отримання пізніше. Так? І ми протягом 5 робочих днів приймаємо відповідне рішення. Ну, звичайно, 5 робочих днів – це норматив в документі, але ми приймаємо рішення на другий день. Тут трішки я хочу звернути увагу і роботодавців, хто зацікавлений. Порядок роботи такий. Якщо працевлаштована особа з інвалідністю відповідної групи, ми вже працюємо з роботодавцем. Що можна придбати? За період впровадження цієї постанови ми вже набули досвіду і в певній мірі, кажу, ми вже є теж реабілітологами. Ми працюємо спільно в команді, де з одного боку роботодавець, з іншого боку базова структура власного центру зайнятості і наш заступник начальника управління, який глибоко вони, ну, вивчив це питання, яка супроводжує цей процес по кожному роботодавцю. З іншого боку, на цій же площині у нас наш клієнт, який працевлаштований, особа з інвалідністю, чи наш безробітник, який перебував на обліку, чи інша людина з відкритого ринку, але особа з інвалідністю, і лікар, і, звичайно, висновок МСЕК. Тому що все йде прив'язка, але ми радимось навіть з особою з інвалідністю.